Я вже попередньо давав свідчення у справах диктаторських законів Януковича двічі. Минулого тижня, коли побачив інформацію в засобах масової інформації про те, що необхідно давати свідчення по Майдану, сам звернувся до органів прокуратури. І 7 числа органи прокуратури запросили щодо дачі всіх свідчень по справі Майдану. Вважаю, що ця справа повинна бути завершена. Не просто завершена, вона повинна бути передана до суду, і законодавство дає можливість провести заочне правосуддя і винести вирок всім злочинцям, які виступили проти прав і свобод українського народу. В тому числі і вище керівництво української держави, яке було на той момент, це і президент, і вся гілка тієї влади, тієї вертикалі влади, яка давала незаконні накази. І на чиїх руках смерть українців. Зараз мова йде про період з 20 січня до самих трагічних подій на Майдані. Я знаю, що новий генеральний прокурор дав всі повноваження слідчій групі в цьому питанні, і вона налічує декілька сот людей. Переконаний, що ні документи не горять, ні свідчення не горять. Є політична воля і юридичні підстави для доведення цієї справи до суду. Розуміючи складність цього слідства, я думаю, що тут немає жодного факту, який може бути некорисний. Тому що, як мені відомо, вже допитані сотні людей в цьому питанні, і кожне свідчення має свою вагу. Для того, щоб це був дійсно справедливий і чесний суд, необхідно допитати всіх. І це є не право, а обов'язок. Підкреслюю, обов'язок кожного громадянина прийти і дати свідчення, що я й сьогодні роблю.